Вулиця Нагірна. Тут проживає абонент, що заборгував майже 7,5 тисяч гривень. Прес-секретарка міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова говорить, людей, які проживають за цією адресою, попередили про можливе відключення більше 3 місяців тому. Попередження про відключення було вручене 14 червня. Кілька разів абонент приходив до водоканалу. Але зараз на місці видно, що у нього немає колодязя, на взріссі біля воріт. Відповідно, він нам заявляє, що ні в якому разі ми його не відріжемо, оскільки немає такої технічної можливості через відсутність самого колодязя. За адресою приїхала бригада співробітників «Миколаївводоканалу». Готуються за допомогою техніки розривати асфальтне покриття. От магістралі має існувати колодязь з запорною арматурою і проходити к абоненту. Колодця тут немає, тому ми відключити не можемо. Приходиться тільки вскривати асфальт, де після того ми після людей вислушуємо, що ми вскриваємо і погано працюємо. Розривати асфальт не знадобилося. Співробітника «Миколаївводоканалу» прийшло повідомлення від колег з абонентського відділу. Споживач сплатив борг. Ну вот только что мы приехали к абоненту, в нашей кассе только что было оплачено полностью долг до копейки 7458. Вот сброшен нам фотографія чек. Наступний будинок, який мають відключити від водопостачання, на вулиці Троїцькій. Борг абонентів – 2100 гривень. З 2006 року контролери не мали доступу до лічильника. Не відчиняє співробітника «Миколаївводоканалу» і зараз. Господарі будинку забетонували поверхню колодязя. Працівники за допомогою трактора знімають бетонний шар, аби отримати доступ до труби. За декілька хвилин з будинку вийшов чоловік. Наявність боргу заперечує. З чого ви взяли, щоб ми не платили? Ми все платимо, все як має бути. І так все робимо. По-хазяйськи, по-чоловічі. Через деякий час до будинку підійшли дві жінки. Одна з них представилася господаркою. Не треба різати, ще заплачу, ми тільки платили. У вас було 2 місяці. Вас 5.07 предупреждали. На сьогодні 200 у вас долг. Хорошо, ми зараз. Ми вже приїхали, вже техніка працює. Ви тепер повинні? Ні, я, во-первых, гроші брати не буду. Доступ до лічильника господарка не надала. Працівники перекрили водопостачання. Окрім боргу, абонентам доведеться платити за відключення, а потім і за підключення. Ситуація з боржниками у нас зараз на сьогодні критична. Дебіторська заборгованість складає близько 100 мільйонів гривень, тому ми змушені йти на крайнощі. Хотілося б підкреслити, що «Миколаївводоканал» завжди відкритий до спілкування з боржниками, і ми готові знайти компромісне рішення – укладання договорів щодо реструктуризації шляхом перемовин з нашими боржниками. На відключення ми йдемо тільки у крайньому випадку, коли наші абоненти – злісні неплатники і не реагують на жодні наші аргументи. За словами Дмитра Ганіченка, цього року 344 абонентам відключили водопостачання та водовідведення. До кінця цього місяця ризикують залишитися без цих послуг ще 30 абонентів. Володимир Степанов, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв.